Антон, знайдемо значення даного кореня. Отже, спочатку міркуємо. Щоб знайти значення кореня, нам потрібно скористатися от такою формулою. Тобто отримати квадрат під коренем, так? Міркуємо, дорівнює. Або залишаємо, пишемо тут. Корінь. Ух, як ти корінь написав? Гарно. Намагаємось акуратненько. Так, охайно, так. 2,25. Як міркуємо? 2,25. Це яке число у квадраті? 1,5. 1,5. Тож, 2,25 – це 1,5 у квадраті. А 0,16? Це 0,4 у квадраті. У квадраті. А наступна формула, якою ми скористаємося, це корінь із добутка. Це буде корінь із числа А та помножити на корінь з числа Б. Отже, це дорівнює, пишемо. Корінь з якого числа? Корінь із 1,5 у квадраті помножити на корінь із 0,4 у квадраті. Дорівнює. Отже, це дорівнює 1,5. Так. Помножити на 0,4. Дорівнює. Спочатку перемножаємо. 15 на 4. Це буде 60. 15 на 4 – це 60. Пишемо 60. Пиши 60. Та відокремимо скільки цифр комою? 2. 2 та 6 справа наліво. О. Тобто? Це буде 6. Але не закреслюємо, краще витримо. Це буде 0,6. Значення даного кореня? Дорівнює 0,6. Отже, скориставшись даними формулами, ми знайшли значення даного кореня. Завдання виконали.